Не порушували, але отримують штрафи. Із початком роботи системи автофіксації порушень чимало водіїв зіткнулися із проблемами. Дехто давно продав свій автомобіль, так би мовити, за техпаспортом. Комусь система надіслала штраф помилково, а деякі автолюбителі сплатили за порушення, але повідомлення про штраф не зникає. Наш Антон Страшко дізнавався, як водіям вирулювати у таких непростих ситуаціях. Ось моє авто. Швидкість 84 км на годину. Але за кермом, як ми бачимо, не я. Володимир Козак живе в Умані, кермує в Умані, де камер фіксації порушень немає, але три штрафи за червень у своєму особистому кабінеті водія має. Розповідає, автомобіль, який нещодавно тричі перевищив швидкість, продав ще 2 роки тому, щоправда, не офіційно, а так би мовити, обміняв техпаспорт на гроші без перереєстрації. Обдивилися авто, розрахувалися зі мною, оскільки продавці були з Київської області, їм ще потрібно було їхати. Домовилися, що вони на днях прийдуть, і ми оформимо з ними доручення. Покупець більше не приїхав, а його контакти загубилися, але після старту роботи дорожніх камер машина про себе нагадала. Після того, як почалася фотофіксація порушень, скачав додаток і виявилося, що в мене там 3 неоплачених штрафи. До поліції, каже, звертався. Мені сказали, що потрібно шукати виключно нинішніх власників або водіїв. 1,5 року пройшло, майже 2. Тобто вона може бути перепродана вже багато-багато раз. Платити за чиїсь правопорушення бажання ніякого. Тобто зараз їх там в мене 3. Може, до вечора їх вже може бути 10. Після запуску автоматичної системи фіксації порушень проблеми виникли не лише із проданими або орендованими автомобілями. У мережі з'явилася світлина постанови, яка фактично складена текстово на легковий автомобіль і його власника, а от фото порушення вантажного автомобіля. Окрім цього, водії пишуть, у мережі з'явились додатки про штрафи. Встановили їх, а реквізити там не ті, що в поліції, тому штраф не зникає. А деякі автовласники, попри те, що вписували довірену особу, все одно отримували штрафи не за свої порушення. На мене особисто, слава Богу, поки що ні. Немає. Заступник керівника патрульної поліції Олексій Білошицький зізнається, сам швидкості не перевищує. Та роз'яснює, чому із роботою системи у деяких водіїв виникли проблеми. Невідповідність даних власника автомобілю, який порушив фактично, називає технічним збоєм програми. Його вже виправили. Такі постанови були скасовані як технічна помилка, от саме в ідентифікації. Якщо ви сплачуєте штрафи у різних додатках, реквізити необхідно звірити із тим, що на офіційному сайті, щоб не сплатити гроші дарма. А от випадок, як у Володимира, із продажем, а точніше передачею автомобіля по техпаспорту, а не офіційною зміною власника, найскладніший. І шукати, де ваше авто, ймовірно, доведеться самостійно. От в даному випадку право власності не переходило. Це просто, якщо ми говоримо юридичними термінами, одна особа надала право користування своєю річчю, майном, тобто рухомим майном, транспортним засобом, іншій особі. Ця особа, яка передавала транспортний засіб, так і залишилася власником цього транспортного засобу. Система автофіксації працює майже місяць. За цей час лише у Києві та області вона вполювала десь 550 тисяч скорогонів, а це за мінімальним штрафом близько 70 мільйонів гривень до бюджету. Але чи не щодня, кажуть копи, статистика порушень зменшується. Антон Страшко та Павло Борисько, Спецкор, 2+2.